спорт. Це твій особистий батл. Тоді порви усіх. Знову парі матч. Заряджений перемагати. Доброго ранку, на ІСТВ коротко про спорт. Динамо Київ, 12-разовий володар Кубка України з футболу. Команда Олексія Михайличенка врятувала сезон і виборола трофей. Напередодні в Харкові кияни у фіналі вирвали перемогу над Ворсклою. Підопічні Максимова не були фаворитом, але активно пішли в атаку. І вже на 10-й хвилині Степанюк приголомшив столичний клуб. Втім, на 29-й Вербіч забив у відповідь. 1-1 на табло трималося аж до кінця основного часу. Так само не забили і в доданий. Долю трофею вирішили пенальті. І Динамо, і Ворскла забили аж по 7 голів, коли Бущан взяв удар Сапая. Різник теж відбив постріл Миколенка, а фатальним став промах Баєнка. Переможну крапку поставив Шабанов. Цей кубок став 35-м трофеєм для Динамо, і тепер кияни зрівнялися за цим показником з Шахтарем. Пропустили швидкий гол і пришлось перестраюватися. Волнення сохранялось до кінця і говорять, що не засчитали чистий гол. Но були моменти, ми перші минут 10 провели не дуже впевнено, а потім взяли гру під свій контроль. Спонсор показу «Перематч.ua». Грають вони, перемагаєш ти. Руслан Малиновський знову серед головних творців перемоги «Аталанти». Після важкої звитяги над Сампдорією бергамаски піднялися на третє місце в італійській серії А. В Англії продовжує перемагати «Ліверпуль». Команда Юргена Клопа давно виконала завдання, стала чемпіоном, але трощить всіх своїх суперників. Напередодні був розчавлений «Брайтон» 3-1. Дубль на рахунку Салаха. Переможним для Олександра Зінченка був матч його «Манчестер-Сіті» проти «Ньюкасла» 5-0. Українець вийшов у старт. А ось Андрій Ярмоленко Вестгему не допоміг. Поразка від Бернлі 0-1. Ще в одному матчі дня Шеффілд Юнайтед підійшов притул до 6-го в чемпіонаті місця Вулвертемптона завдяки перемозі в очній зустрічі 1-0. Спонсор показу «Перематч.ua». Грають вони, перемагаєш ти.